праздник, день рождения у тебя. За столом твоим собрались все родные и друзья. Раздается звон бокалов, крик от радости в душе. Даже звезды в этот вечер светят только лишь тебе. Я хочу тебя поздравить, счастья в жизни пожелать, долгих лет тебе здоровья, от болезни не страдать. А еще я пожелаю, чтоб друзья не подвели, все невзгоды и печали разделить с тобой могли. Громко музыка играет, и сбываются мечты. И вдохнув поглубже воздух, задуваешь свечи ты. Это праздник и веселье, ты запомнишь навсегда. Поздравить, счастья в жизни пожелать, долгих лет тебе здоровья, от болезни не страдать. А еще я пожелаю, чтоб друзья не подвели, все невзгоды и печали разделить с тобой могли. А еще я пожелаю, чтоб друзья не подвели, все невзгоды и печали разделить с тобой могли. А с вами завершаю, завершилась лишь...
Ради. Сьогодні горе не гаразд, чули квіті сторони. Бажаю здоров'я Богу, благословіння, а й утра мені тебе готує, що є. Я справжній сумів, де за поцілунком дома. Thank you.
призрачно все в этом мире бушующем. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Колышется дождь густой пеленой, стучатся дождинки в окошко твое. Сегодня мечта прошла стороной, а завтра ты встретишь ее. Не надо печалиться, вся жизнь впереди, вся жизнь впереди, надейся и жди. Тропинка в лесу запахла весной, земля разомлела от солнечных дней. Сегодня любовь прошла стороной, а завтра ты встретишься с ней. Не надо печалиться, вся жизнь впереди, вся жизнь впереди, надейся и жди. Мир непрост, совсем непрост, нельзя в нем скрыться от бури и от гроз, нельзя в нем скрыться от зимних вьюг и от разлук, от горьких разлук. Но кроме бед, непрошенных бед, есть в мире звезды и солнечный свет. Есть дом родной и тепло огня, и у меня есть ты, у меня все, что в жизни есть у меня, все, в чем радость каждого дня, все, о чем тревоги и мечты, это все ты. Небесній вишині, зорі наче очі, ти мої щасливі дні і безсонні ночі. Смійся, синку, і нехай вороженьки плачуть. Боже правий, помагай синові на вдачу. Линуть зими в небуття і літа за ними. Синку мій, моє дитя, перебудем зими. Перебудем леховій, не журись, козаче. Усміхнися, синку мій, батькові навдачу. Усміхнися, синку мій, батькові навдачу. Буде все у житті. Спи, моя дитино. Хай тебе усі святі бережуть, мій сину. Хай тебе усі святі бережуть, мій сину.
начиналось. Все было впервые и вновь. Как строили лодки, и лодки звались Вера, Надежда, Любовь. Как дружно рубили канаты, и вдаль уходила земля. И волны нам пели, и каждый пятый, как правило, был у руля. Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна, за тех, кому повезет. И если цель одна, и в радости, и в горе, то-то-то не струсил, и весел не бросил, тот землю свою. Сюрпризи. Можна і так, але ви випереджаєте нас. Тоді скажу від себе. Шановні гості, шановні друзі, як мама висловилася, певний час ви дійсно стали і нашою родиною, і моєю родиною. І я хочу вклонитися батьку і сказати йому дякую, по-перше, за те, що я виріс в дуже хорошій родині. Батько, як голова родини, зміг згуртувати родину, зміг дати навчання, зміг дати шлях мені в життя. Я йому за це хочу дуже подякувати, побажати здоров'я, ну і всього найкращого. Так быстро сказав, що мене. Юні дами,
Жіноча половина орлів. Thank you.
мечты, что нам снится. И все дождливые часы, эти дни, эти дни. И может со стороны несчастья, но может со стороны несчастья. И они, и они. Земля замлела солнечный день. Сегодня любовь прошла стороной, а завтра, завтра ты встретишь с ней. И начинается вся жизнь впереди. Надейся и жди, надейся и жди. Залишиться в шиміні, пов'язка 60 років у роді.
Це поклони, реверанси, присіданнячко. Уклоняються, що чоловіки, що жінки. І так музика в студію медле. Боже, які у нас кавалери!
что все мы здесь сегодня. О, це надо. Давайте підтримуємо голос брата. Желаю прежде всего здоровья. Буде здоров'я, буде все. Все в тебе було хорошо, все слажувалося, робота спорилася, вдома було все в порядку. Ну, за тебе, за твоїх. Поїде куди-небудь на Майами. Так? Поїде куди-небудь на Майами. Коль, ми з тобою вместе поїдемо. На Майами. Обязательно. Здоровий будь. Я тільки родиться. Народиться чоловік, звізда на небо загорится. Звезда на небе загорится, и пусть сияет твоя звезда лет до ста, и чтобы здоровье, радость, удача сопутствовали тебя всегда. Дякую, шановним святом, бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і всього самого-самого найкращого, щоб здоров'я саме побільшало. Так, вітаємо вас з ювілеєм, дідікуля. Бажаємо вам всього найкращого, щоб завжди вас підтримувала ваша родина, ваші друзі. Це дуже добре, що ви нажили стільки рідні, скільки друзів, скільки вас сьогодні всіх підтримує, вітає. І бажаємо вас всього найкращого, щоб якась хоч доля того, що вам сьогодні побажала, побажалася і здійснилася. Саме головне здоров'я вам. А ми продовжуємо, чи це сказала? Шановний Микола Володимирович, усієї родини хочу пожелати вам крепкого здоров'я, козацького настоящого, щастя, удачі, щоб у вас, в вашому житті було побільше сонячних, теплих днів. Ну і все з тебе буде. За вас. Здоров'я на снаді, сімейного благополуччя, щоб підтримувала завжди дружина вас, а ви її. І діти вас підтримували, а внуки радували. Здоров'я вам і ще пожить скільки ж. Кажіть самі, п'ємі вас припрошуємо. Так, а ми слово даємо. Дякую, ми вас поздравляємо з днем рождения. Желаю вам прежде всего здоров'я, сімейного благополуччя. Ви, як сказати, виконали вже свою місію, построїли дом. Родили сина. Тепер ми желаємо, щоб ви наслаждалися цими своїми, так сказати, здобутками. Ну і трохи прози. Поздравляємо всі білеєм, поздравляємо душі. Пожелати хотім весілля, щастя, денег і любви. Вигляді завжди отлично, чувствувати себе на 5. Щоб казалось неприлічним, вам здоров'я пожелати. Знаємо, времени не хватит, все заслуги перечесть. З круглой датой поздравляю і спасибо, що ви є. З днем рождения! Щастя, здоров'я. Збільшилося двічі, тричі. Щоб все було так, як ви забажаєте. Щоб здоров'я було таке козацьке. Все время вас не підходили, було хватило ще винячити внуків, правнуків, ви всіх, кого ви так любите сильно і було на смазі. Щоб все вас збувалося і цього найкраще. А годи быстро так летят, и загорались свечи. Иван Владимирович, сколько прожито же лет, мы не будем считать. Только в этот день из Зои мы хотим тебе пожелать не болеть, не стареть, не серчать. И еще много-много-много лет день рождения встречать. За тебя, дорогой. Я мого сусіда, бо це надійна людина, яка завжди підставила своєму все плече. Тяжку хвилину, дуже часто приходила до нього звертатися, ніколи не чула від нього негативної, так сказати, відповіді. Завжди з задоволенням або ні, не знаю, але завжди приходила на допомогу. Завжди приблизно 100 грам, а може і більше. Ніколи з їхньої хати не виходила, не випивши кави. Коля, п'ю за тебе, за... що ти є, що ти саме такий, я дуже рада, що ви живете поряд. Так, сам п'ю і всіх запрошую, будь ласка, я наблюдаю. З 9 з 10 років, коли ми діти переїхали на вулицю Трипілля жити, і на балки почали разом... Ні, це сонце їх, квартири, вспомні квартири. Десь, а, о,
Бабушка, не ще більше, це робиться дядя. Бо навпроти діти з бабою так? 55 років, ви так швидко оце вітаєте. Треба, щоб він заморився стояти, коли він не говорить. Так, це не початок життя. Це продовження того, де починалося з тої балки, з тої конюшні, де і на конях їздили, де й курили в посадках, де й що тільки не було, так? Значить, було всього. І сьогодні, коли хоч споминаєш оте все, дитинство, яке пройшло, молодість, а в молодості ви, щоб знали ваші дядьки, його боялися всі на вулиці. Надіжда Володимировна в мене на квартирі жила, від училища вчилась. Та каже, що там такий бандюга є. А потім стає його рідною кумою. І каже, самий кращий кум. Я з радістю ці всі часи згадую. І хочу сказати, щоб всі знали, які риси характеру йому, скажімо, на мою думку, самі більш належать. Перш за все, це працелюбність. Ми з ним працювали разом і пліч-опліч, і в одному господарстві, і знаємо, як практично, що на одній вулиці, як по сусідству, як казали перед нами виступаючи. Працелюбність – це раз, відповідальність, чесність, порядність. Мабуть, підтримують ось Толя, хто ми разом про себе знали. Якщо Колі сказала, він сказав, я зроблю, то він його зробив. Уже навіть був і женатий. Якщо ми домовлялись щось робити, то були, хоча кума давала, там, накручувала, але хазяїн є хазяїн, сказав, кричи, не кричи, ну тут зобов'язання є зобов'язання. Тому я рахую, що Микола Володимирович, проживши 60 років, прожив, скажімо так, в повазі, в любові, з перспективою і надією, що проживе ще 40 років, і ми це побачимо. От дай Бог, щоб ми дожили до того часу, коли тут зібралися, їм уже буде по 60, а вам по 100. І щоб ми могли ще чарку підняти, це було б саме ідеально. Ну а якщо вже, так мовити, не завжди таке збудеться, як хочеш, так? Але дай Бог, щоб ти прожив стільки, скільки хочеш ти, скільки тобі Бог дасть. І щоб цей період був тільки прекрасним і для душі, і для тіла, і для радості, і для того, щоб ти відчув, що в будь-якому віці жити можна прекрасно, і життя це є прекрасне. Тому Надія Володимирівна скаже, а я потім скажу, що після цього треба зробити. Я вже не буду багато приділяти нам. Я трошки менше знайома, бо вам 38 років, так? Так. Які гарні слова можу сказати. Дякую, що в мене такий кумів помагає. Завжди мене приймають. Добрі люди, гарні. Дай Боже, здоров'я і нових років життя. Самі п'ємі вас їх запрошуємо. А я гуляла з подругами. Подругу. Я кажу, хто ж це такий подруг? З хлопчиками, такий це в мене подруг. Я хочу його привітати. Ну, друг сім'ї наш. Подругу Колі одну присвячую. Як не подивись, з якого боку, а ти ще чоловік ні в року. Хоч за плечима 60-60, та тобі фантазія, молодятка. Є порох мені, і дотивляється твій вічній молодіці. Дух молодечий б'є фонтаном, і на спочинок ще зарано. Так подивись, там на слові. Ну, на завершення, завершити усе це, такою фразою хотілося, аби гаряче твоє серце ще довго би без ремонту було. Це після третього стола кажеться, ну а ще коротше.
Внучка тобі ще. Внучка я тобі ще. Мальдіва, Мальдіва, а внучок на бачу. Кинув звати, Дякую.
кармана. Это там правильно, в заначках пить. Добре. Число 4. Число 4 загадують художні, творчі, креативні люди. Дивіться, які творці біля вас є. Число 5. Будь ласка, встаньте, будь ласка, я вас попрошу, встаньте. Число 5. Число 5 загадують ті люди, які люди від Бога. Thank you.
почему-то подаются мои мысли. Почему так часто мне цвет? Так, сюда, сюда, это надо, так, сюда. Мужчина заскучал. Заскучал. Мужчина. Так, парни. Попрошу тебя, чтобы солнце грело, попрошу тебя, чтобы море пело, попрошу на дно, а чай.
А что нам робить?
могли.